Минулої осені у рамках проєкту «Свідок зрад і перемог» ми вже перевіряли, якими темпами триває реконструкція набережної Перемоги. Гарні краєвиди, приємні розважальні заклади, чисті тротуари. Забудьте, тут взагалі асфальту немає. З того часу мало що змінилося. Щебінь замість асфальту, поодинокі бордюри та бетонні плити прямо посеред тротуару. Місцеві велосипедисти сприймають цей відрізок набережної як справжню смугу перешкод. Ну, ви самі бачите, що просто ужасно взагалі. Неудобно їздити, обіцяли робити, ну, в ітогі. Звісно, можна так навернутися, грубо говоря, що ну, все може бути дуже печально. Я їжджу кожен день, 30 кілометрів в день. І стараюся об'їжджати цю частину дороги по проїжджій. Проте цього року, ну ось вже точно почнеться реконструкція. Принаймні так запевняють у міськраді. У планах на поточний рік привести до ладу 2 гектара набережної Перемоги. Приблизно від аквапарку до човнової станції. Це територія, яка на сьогоднішній день знаходиться в достатньо запущеному стані. На ній не ведеться господарська діяльність. І от якраз ця територія, як найбільш крупний фрагмент неосвоєної землі, попала в сферу наших інтересів. Та мало того, ще й пляж міський облаштують, дерев та кущів заморських насадять. І взагалі райський садочок буде, а не оця вся розруха. Буде такий достатньо розчищений сектор, в якому появиться тільки декоративне зелене насадження. І буде можливість фактично хорошого контакту з акваторією, навіть зі сторони проїжджої частини. Але деякі обіцянки міськради взагалі здаються фантастикою. Наприклад, ось у цих хащах головний архітектор міста обіцяє вже у цьому році побудувати повноцінний сквер з дитячими атракціонами та фонтанами. Проте поки що тут роботи поле не пахане. Та коли ці грандіозні ідеї почнуть втілювати у життя – невідомо. Мовляв, план робіт вже є. І з фінансуванням начебто теж немає проблем. Проте точної дати початку будівництва ми так і не почули. Однозначно реконструкція продовжиться в 2018 році. В ближайшее время ми побачимо начало роботи. Взагалі у планах міськради реконструювати великий шматок набережної Перемоги довжиною близько 5 кілометрів. Наразі ж у Дніпрі з усієї прибережної зони облаштовано лише 20%. Редакція новин 11 каналу слідкуватиме за прогресом робіт на житломасиві «Перемога». Тож, чи насправді найближчими тижнями комунальники почнуть створювати на набережній Едемський сад, розкажемо за декілька тижнів. Єгор Ромахло, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.